Коли ти повернешся, буде напевне субота. Або неділя, на вулицях буде тихо. Ти посміхнешся нарешті оживленим фото. День на двох, вечір на двох, ніч на двох. Тихо. Коли ти повернешся чистим весняним ранком, таким простим, що часом навіть не віриться, літак відсахнеться спочатку від смуги, як вдарив із трубу, а потім ніколи, ніколи вже не відділиться. Зараз буде вам представлений цензурований вірш. Я тебе цензуровано люблю. Я тебе цензуровано хочу. Тільки слова мої обскубли, тож не буде цієї ночі. Заблукала дурепа планета у холодній космічній пустелі. Я сиджу цензуровано в неті і дивлюсь цензурований телек. Тому нищить брехуна на літак, срібняками жонглює вправно. Хтось зібрав заборонений мітинг, написав зафуджено правду. Може краще піти до кума, випити 100 цензурованих грамів? Думи ж ви, цензуровано думи, ой і лихо ж сьогодні з вами. Ми зернинка у їхньому журні, ми мука, що зродиться крізь муки. І слова закипають у горлі. Ах ви ж, бляд, цензуровано суки. Такий перший цензурований вірш. В цьому вірші зустрічаються фрази на ідиш. Ну, я так розумію, в Житомирі всі розуміють ідиш, так що проблем не буде. Славик казав, да. Осінь. Справжня пора для дуелей. Скільки бачити їх довелось. Блиск клинка лиховісно-сталевий, револьвером дарована млость. Бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева. З терпким словом твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихрені жовтого листя, що злітає в небесну блакить. От вам, Хаїм Давидович, больно, щоб і знали на следующий раз. Ах ви так, Соломон Рафаїлович, получайте шківі, клас за клас. Щоб ти жив, не погушивши того, тішин тухес, завзятої хвастали знімаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Між прочим, я дважды промазав, дайте мені вас ударить еще. Хитрий пот, получайте шлемазл, да не будет живот вас прощен. Сонце срібне плескає струмінь перед звін калинові далечі. Золт цукевил из гоел ниткумен, відлітає за клином лелечим. Коли шлях свій землі подолаю, вмить останню сиді, як вода. Все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить, так і так, коли гості над міськом зберуться, щоб провести останні двері. Два хасиди на тросточках б'ються, по осінню перебичився.